Похилий вік. Коли він починається? Уявлення про це число у людей різне, залежно від того, скільки їм самим. Від 60 і далі. Я працювала в дорослій поліклініці, приходили в 50 років і зверталися. Думаю, ну вона вже, напевне, стара. Так собі прикидала, але зараз я тільки думаю, що після 60. Думаю, від 70 десь так. Поняття похилий вік, коли я ще була, ну, років, напевно, 15, це для мене було 40 років, це вже для мене було, що людина вже вважається дуже старою. Ну, зараз мені, дякувати Богу, 36, і я думаю, що похилий вік, це, напевно, вже буде 90-100 років, але дай Бог до цього дожити. Особою літнього віку за міжнародними стандартами вважають людину, яка досягла 65 років. У світі таких сотні мільйонів, і це число стрімко росте. От і Стефанія Завитій оглянутись не встигла, як стала однією з них. Я навіть за 77 навіть не думала молодша. Вірите мені, якщо я не знаю, чи вам таке казати. Я як робила на цегольні, дуже тяжко, 13 років, по змінах, 3 дні, одразу по тижню, потім... Я, Боже, кажу, хоч би заслабнути, щоб піти, хоч віддихнути все трошки, бо йдуть молоді, ну, раз десь на п'єсі якогось холоду вже йде. А от тепер на тобі Бог дав, на, хворій, сиди в хаті і все, от бачите, яка моя старість. Не подумала, що я тільки доживу і що я так буду хворіла на старість, і ще й сама ще лиш. 6 років тому помер чоловік Стефанії Семенівни, дітей немає. Наодинці не лишають соціальні працівники і медсестри Червоного Хреста. Сьогодні не лише самі гості прийшли, а й школярів з гостинцями привели. Ми вітаємо щорічним днем пожилих людей. Благодійну акцію «З рук в руки» товариство Червоного Хреста з міськими школами проводять вже 11-й рік. Продуктові набори збирають цілими класами, починаючи від п'ятикласників. Цього року вдалося зібрати близько 500 таких продуктових наборів. На обліку в нас 1300 людей похилого віку, а на обслуговуванні 700 чоловік. Тобто ці продуктові набори ми стараємося відносити людям, які найбільше їх потребують. Стефанія Семенівна подарункам рада. От тільки скаржиться, з роками дім перетворився для неї на лікарню. Кожен свій ранок жінка починає зі жмені таблеток. Нема грошей на лікування. Це саме основне в них. Вони всі хворі, всі хронічні захворювання в них. І от як ви бачили, скільки там медикаментів, вона кожну пенсію, вона енна сума йде на лікування, на медикаменти. Шкода просто її, що вона стара і дуже багато має хвороб. Не хотілося, хотілося, щоб всі були здорові і щасливі, щоб її відвідували частіше. Тож у нас тільки ліки купляють, ті ліки теж не дешеві. А на них ясно, що грошей нема. Зі своїми хворобами жінка змирилась, от тільки на вулицю восени навряд чи вийде. Залишається чекати, що невдовзі хтось знову прийде. Я ще хочу жити. Ні, представляєте, не подумала, але ще хочу так жити. Боюся вмирати.